Куди частіше відбуваються виїзди працівників, які надають життєво необхідні послуги з порятунку або затримання зловмисників. Низка ДТП, надзвичайна подія в школі, піймали закладницю. Про ці та інші події в Запоріжжі й області – далі коротко. Успішав у справах, опинився у лікарні. 43-річний чоловік вирішив не витрачати час на прогулянку до пішохідного переходу і скоротити шлях. І ледь не вкоротив собі віку, адже перебігав дорогу на дамбі між Майданом Пушкіна і вулицею Гагаріна. Про інтенсивність руху там годі й нагадувати. В результаті він опинився під колесами. На місці працювала реанімаційна бригада. Постраждалого з травмами голови і обличчя госпіталізували. А на перетині вулиць Калнишевського і Хортицьке шосе винуватцем ДТП став вже водій. Чоловік за кермом ВАЗу не пропустив ланос. Виявилося, що він п'яний. Вміст алкоголю у крові перевищував норму понад 10 разів. На нього склали два протоколи. На місці працювали медики. Одному з водіїв знадобилася допомога, але від госпіталізації постраждалий відмовився. Не перевищуйте швидкість. Цієї заповіді правил дорожнього руху не дотрималася жінка за кермом міні-купера. Як наслідок, на вулиці Яценка вона в'їхала ззаду у мікроавтобус. Постраждалих немає, проте на водійку є протокол. А в Енергодарі винуватцем ДТП став ланос. Машина самостійно зрушила з місця, проїхалася через усі смуги і в'їхала в припаркований Опель. Тепер шукають власника ланоса, який забув поставити авто на ручні гальма. Самостійно в Енергодарі не тільки машини рухаються, а й люстри. У 5-й школі в одному з класів прямо під час уроку зі стелі почали зриватися світильники. Вчителька швидко вивела дітей, та, як писали місцеві ЗМІ, на одного з хлопців люстра все ж впала і зламала ключицю. В міському управлінні освіти цю інформацію спростовують про перелом, а лампа на учня впала, в нього синці і подряпини. Всі світильники у класі демонтовані, шукають винних. І знову Енергодар. Там сталася пожежа на 6-му поверсі будинку на вулиці Казацька. Там горів диван. На допомогу вирушили 13 рятувальників на 4 одиницях техніки. З моменту виклику на повну ліквідацію пожежі їм знадобилося лише 20 хвилин. Господаря квартири передали медикам, але не через отруєння димом чи опіки. У нього виникли проблеми з тиском. На очах у господарів чоловік зламав вікно і заліз до чужої хати на вулиці Сікорського. Господарі викликали поліцію, повідомивши, що до них без запрошення завітав невідомий. Поліцейські прибули швидко і помітили чоловіка, який намагався втекти. Його наздогнали, затримали і виявили пакет з викраденими речами та інструментами зламу. Мелітопольські поліцейські продовжують виловлювати закладниць з Дніпропетровської області. Двох схопили ще у січні, тепер піймали і третю. У жінки 90-го року народження вилучили 20 грамів метадону.